Вона під постійним ворожим вогнем. Авдіївка – місто практично на нулі. Тут немає жодного вцілілого будинку. І вже давно немає елементарних благ цивілізації – світла, води та газу. Попри це, тут живуть тисячі людей. І евакуйовуватися не планують, принаймні до зими. Як живе поранена Авдіївка? У матеріалі Ольги Калиновської. Коли заїжджаєш в Авдіївку, потрібно бути обачним на дорозі. Залишки градів, які стирчать з асфальту, тут звична картина. Як і артилерійські обстріли різної інтенсивності. Тут рідко де ходять пішки. Хіба квартал-два по воду. Якщо потрібно дістатися далі, є велосипед. Але в Авдіївці й це небезпечний вид транспорту. Катерина повертається додому із синцем на лобі. Я не замітила воронку, в'їхала в неї і повернулася. Попри порожні на перший погляд вулиці, у місті на нулі, які день і ніч обстрілюють росіяни, досі залишаються щонайменше 2000 жителів. Знайти їх можна по гулу генераторів біля під'їздів або на швидкоруч змайстрованих умивальниках, які водночас слугують і душем. Життя, якого не побажаєш і ворогові, без світла, води та газу, з їжею, приготовленою на багаті, під постійними потужними артилерійськими обстрілами. Ну, такая вот у вас формулировка, чего вы не выезжаете? Ну, что я должен отвечать даже на этот вопрос? А хіба в такому так не можна жити? Ну, выходит, что можно. З дружиною живуть у підвалі над своєю квартирою. Ночують то під, то над землею. Залежно від ситуації та інтенсивності обстрілів. До приходу холодів, наголошує чоловік, вони нікуди не поїдуть. І це свідомий вибір. Можно приготовить и поесть, можно и постираться, можно и покупаться. Да, тяжело, да, можно погибнуть. Но мы решили не бежать из своего дома. Что бы ни было. А дом ще є? Ну, квартира ще На сегодняшний день и есть. Мы осознаем, что завтра его может не быть вместе с нами. Если кто-то считает, что мы не осознаем, он не прав. Я просто такого мнения, что не надо всю жизнь бегать от чего-то. Страшно. Мы ж не роботы, не киборги, мы люди. Страшно. Тетяну в Авдіївці тримають літні батьки, яким далеко за 80. А ще розповіді подруг, які виїхали в Умань. Саме у це місто за домовленістю евакуйовують охочих покинути розбиту Авдіївку. Життя там далеко не цукор, каже жінка. Хоча і тут, без світла, води та газу, солодким існування теж не назвеш. Все тяжело. Вода, свет, все отсутствует. Та же больница, которая была, хотя бы оказать какую-то помощь была. Самое труднее предвидеть, что будет через минуту, через 5 минут. Да. Вот в данное время что. Сейчас хорошо, Сейчас тут тихо, секунда, вот. и бах, и все. Прилет. Вони доглядають не лише літніх батьків. Тварини, покинуті господарями, прибиваються до всіх, хто залишився в місті. Відтак гуманітаркою, яку час від часу привозять в Авдіївку, доводиться ділитися чотирилапими. Все, побросали, у нас тут 10 котов, больше даже, собак 5 с рынка. И всех кормим. Жалко и людей, и жалко тварин. Конечно, жалко. Как их можно вот таких вот бросить? Ну, вот, лежит красавица. Тут більшість жителів сидять без роботи і грошей. Багато хто працював на Авдіївському коксохімі, який розбили окупанти. Ірина нині в елітній категорії тих, хто отримує зарплату. Вона двірник і свою роботу виконує щодня, попри всі небезпеки, які чекають на вулиці. Не, ну страшно. Ну, я работаю. Я дворник, но я все равно выполняю свою работу, я работаю. Стекла летят, все летит, но я убираю. На свой риск, как говорится, иду и это делаю. А оно может в любой момент прилететь. Я могу в любой момент, я могу погибнуть. На зароблені кошти вона може придбати всякі-такі продукти, ті, що зранку привозять на розбитий ринок, а потім на всіх насмажити пиріжки з яблуками і сиром. Как? Замешиваю дома тесто, спускаюсь с 3-го этажа и жарю здесь пирожки. Ну, конечно, да, объединились. Ну как, з'єднались. Потому що треба як-то виживати. Крім продуктів, найбільш ходовий товар – тут дрова, але їх купувати не потрібно. Вороги допомагають. Невесело посміхаються авдіївчани. Після чергових обстрілів гілок на дорогах – тьма. Ними і розпалюють багаття, на якому готують їжу. Пройшов обстріл, ми туди виїжджаємо, фіксуємо обстріл.
Так, якщо є поранені, ми допомагаємо, надаємо їм першу медичну необхідну допомогу, вивозимо до лікарні. Тут на постійній основі працюють кілька служб – поліція та пожежники. Влада приїжджає у місто у разі потреби. В її будівлю, як і в приміщення поліції, вже неодноразово прилітали артснаряди. Одне з головних завдань правоохоронців – евакуація. І їм у цьому допомагає полк «Київ». Найважче, визнає Віктор, вмовити людей виїхати. Але вмовляють постійно. А як тільки не вмовляємо. І тут же з дітьми. Є з дітьми, да, але немає ніяких засобів примусу. Тому тут у нас руки зв'язані. Тільки просити, так? Тільки просити, да, тільки приходиться ось якось пояснювати, що ви наражаєте небезпеку дітей, себе. Багато таких родин з дітьми? Багато. Дітей десь було 50. На даний час не знаю, тому що була евакуація. Десь хтось поїхав. Треба знову перевіряти, скільки залишилось. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.